В житті кожної людини, свідомо або підсвідомо, існує відчуття рідної мови, рідної землі, рідної культури. Я народилася в багатонаціональній сім'ї, що для Закарпаття є надзвичайно типовим. Там були і угорці, і румуни, і українці, з Полісся була бабуся. І от я поступила в Ленінградську консерваторію, і там я почала співати українські пісні, тому що ні з ким було говорити українською мовою. І там я почала багато читати українських книг, тому що була в цьому потреба. Значить, тоді я зрозуміла, що я українка. І я зрозуміла, що ця мова для мене є найдорожчою. Українська мова, вона гарна, вона мелодійна, вона наспівна, це я говорю як музикант. Вона має дуже цікаву інтонацію. І от навіть на порівняннях, коли я там була десь далеко від України, там інтонація монотонна. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А у нас та-та-та-та-та. Тобто сама інтонація, сама мелодія мови є багатою. І от іноді оця інтонація, вона нас і виділяє на такому загальному тлі різноманітних культур всього світу.